Денис Копитко родом з Нової Ушиці. Каже, додому зараз став їздити рідше через підняття ціни. Я їжджу зараз під час війни, це один раз в два місяці. Перед війною бував вдома 2-3 рази їздив, оскільки ціна була набагато меншою. Ціна до війни була 100 гривень. Зараз під час війни 150 гривень. Хмельницька автостанція номер 1. 12-та дня. На платформі один міжнародний рейс, решта в межах області та міжобласні. Водій міжнародного автобуса, що прямує до Польщі, Ігор Салацький, говорить, переважна більшість пасажирів зараз повертається до України з-за кордону. У нас вона така, як було, така є. А чому? Ну так, господар, ви вирішили це все, щоб було конкретно. Тому що дуже багато людей вертається, щоб не турбувати їх ціною, нормальну ціну зробили. Водій каже, основна проблема – нестача пального. Через це змушені ночами перед виїздами стояти в чергах на заправках. Водій міжміського автобуса Віктор Якущенко каже, ціну через пальне змушені були підняти. Автобус щодня в дорозі з Чемеровець до Хмельницького витрачає 40 літрів дизельного пального. Ціну підносимо місцевими більше, як на 5 гривень, все. Більше не підносимо. А про мій квиточок від моєї станції, там, де я відправляюся, ну, на 20 гривень. Приблизно був 140 проїзд був, тепер 160. Водій каже, пасажири до підвищення цін ставляться з розумінням. Проте через це зменшився пасажиропотік, говорить начальниця автостанції номер 1 Неля Соловей. З автостанції кожен день ми відправляємо приблизно зараз 200 рейсів. Ну, до війни було процентів 20 більше. Провідний інженер відділу пасажирських перевезень підприємства, яке обслуговує автостанцію Федір Жучик, говорить, ціну на проїзд регулюють та надають автостанції самі перевізники. За його словами, в середньому ціна за кілометр на приміські маршрути виросла з 1 гривні 70 копійок до 2 гривень 50 копійок, міжміські з 1 гривні 30 до 1 гривні 70, міжобласні з 1 гривні 30 до 1 гривні 50. Ціни піднімаються постійно. Самі перевезення, теж, як я вам сказав, зменшуються, тому що люди не встигають заправитися. Проблема з заправкою пального. Нагадаю, за словами заступника Хмельницького міського голови Миколи Ваврищука, уряд зараз закуповує пальне в країн Європейського Союзу, де середня ціна за літр сьогодні 2 євро. Через це, відповідно до курсу валют, піднімається і вартість пального в області. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.